Привіт! Сьогодні хочу анонсувати свій новий матеріал і хочу це зробити в такому прекрасному місці – в лісі. Цей матеріал я приготувала для тих, хто готується до іспиту А1. І саме його четверта усна частина – шпрехен. Там, де нам до певного слова треба поставити питання партнеру. Ця частина є такою часомісткою, тому я використала в цьому матеріалі 10 тем, за якими є більше ніж 190 слів, відповідно питальних речень більше ніж 200. Ось цей матеріал є написаний весь у тексті і зроблений теж в аудіо, тому тренуватися можете самостійно в будь-який час, в будь-якому місці, тільки не забувати за собою навушники. Ну ось таким чином. В кінці цього матеріалу є надруковані всі ці слова у списку. Ви їх можете собі писати на картонних картках і гратися ними, створюючи питання, використовуючи ті підказки, які я даю у своїх аудіо. Я думаю, що цей матеріал принесе вам задоволення, дасть хороший результат. Також після кожного питального речення є можливий варіант відповідей, тому це теж ефективно, коли ви будете чути питальне речення і відразу можливу відповідь. Що стосується тексту, то текст я буду вам присилати один без перекладу, це для сильніших учнів, а один буде йти з українським перекладом. Вартість такого матеріалу становитиме 800 гривень. І ви решту інформації побачите в описі під відео. Ну, ось таким чином я потрошки виконую бажання своїх учнів тренувати і здавати іспити з хорошими результатами.